наразі без велосипеду. Це такий невеличкий експеримент. Зараз 5:40. І я йду на електричку. Це буде до Стрия. Потім в Стрию я маю пересісти на ще одну електричку. Та електричка буде йти до Сколи. А потім буде піша подорож до водоспаду Кам'янка і Мертвого озера. Яке сірководня. І це все пам'ятки Сколівських Бескидів. Наперед хатку. Вирішив трохи прогулятися по Стрию. Зараз 9:20 і це вже Сколе. Починається мандрівка. Зараз виглядає доріжка, напевно, недавно були опади, але йти можна спокійно. Ось так. І щоб не заблукати, давайте маркат зустріли по дорозі таку композицію. Можна собі тут присісти, поснідати. Правда, одна краса вийшла сюди. Але виглядає так посеред маршрута класно. підйомчик до озера Журавлину.